Весна цьогоріч на Дніпропетровщині видалася неоднозначною. На початку березня синоптики фіксували максимальні температури, а в травні – навпаки. Погода встановила історичний мінімум. Все це, на думку фахівців, так або інакше відобразиться на майбутньому врожаї. Особливо небезпечним аграрії називають посуху, яка ще нещодавно була у регіоні. Проте останнім часом в області все більше панує дощова погода. Саме опади, за словами фахівців, і допоможуть. Можуть озимим не пропасти. Незважаючи на такі холодні волни, в принципі, в нашому регіоні очікується доволі непоганий врожай. Ранні ярові зернові культури вже виконали свій прапорцевий листок. Пшениця наразі знаходиться у стані розквіту. На переливки від погоди дісталося тільки кукурудзі. Все через те, що ця рослина теплолюбива, тож такі аномальні температури та опади значно відобразилися на її розвитку. Розвивається вона дуже повільно, значить, і навіть на ранніх сроках ми на сьогоднішній день спостерігаємо 5-6 листків, а на пізніх тільки 2 листка. Чи не єдине, чому радіють аграрії, так це невеликі кількості комах. Адже через доволі прохолодну погоду вони не вилазять та не псують рослини. Загалом фахівці запевняють, природні аномалії майже жодним чином не вплинули на врожай. Тож хліб цьогоріч на Дніпропетровщині буде.